Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал і проект «Телемедицина». Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я. Сьогодні про шлунково-кишковий тракт, у якому може виникати рак. Особливо це стосується товстого кишечника. Кожен із нас має ймовірність захворіти на це захворювання 5%. А якщо у когось із ваших родичів вже була подібна хвороба, то ця ймовірність зростає до 20%. Детальніше про це готовий розповісти Олександр Зінчук, проктолог, завідувач проктологічного відділення Волинської обласної лікарні. Вітаю вас. Добрий день. Радий вас бачити. Ми раніше вже з вами спілкувалися про хвороби, що пов'язані із проктологією, але сьогодні саме ось такий більш вузьконаправлений ефір, так би мовити. Взагалі, рак шлунково-кишкового тракту, від чого він? Рак – це є епітеліальні пухлини, які йдуть з внутрішньої вистилки нашого шлункового тракту. Тому що, наприклад, саркоми чи другі пухлини, вони йдуть зовсім з інших джерел. Хочу сказати, що 30 років назад раки товстої кишки – це була епізодична рідкість. Дуже велика епізодична рідкість. І на 90-й рік нам було проведено десь порядка 20 операцій. За останній рік ми провели більше 150 операцій тільки з приводу раку товстої кишки. Причин є багато. Ну, одна із причин є те, що все-таки навчилися діагностувати ці пухлини на ранніх стадіях. І тому раніше ці люди помирали без вскриття від віку, їм ставили діагноз такий. Зараз ми це все діагностуємо. Це одна причина. Друга причина все-таки Чорнобиль. І це нам говорили японці в 88-89 році, що на перших 2-3 роки ви будете мати пухлини ендокринні чи то подібної залози, а через 20 років у нас буде сплеск пухлин товстої кишки внаслідок того, що йде в товстій кишці концентрація нашої їжі, і там збільшується процент радіонуклідних факторів, внаслідок чого йде ендогенне опромінення, яке провокує раки. Я так розумію, що ця сукупність взагалі шкідливих речовин, тобто не обов'язково радіоактивних. Ні, в тому числі велася мова про радіонуклоїди, але взагалі, ви розумієте, ми з'їдаємо 2-3 літра, а калу буде в 10 разів менше. Тобто шкідливі речовини також утворюються. Чого? Тому що раніше в нас не було ні мікропічок, в нас не було газу, в нас все робилося на дровах. А та їжа, яку я пам'ятаю, моя бабуся і прабабуся робили, це була їжа, яка, ну, фактично, це цепторовський посуд, це настаювалося, фактично воно не кипіло, в ньому зберігалися всі вітаміни. Крім того, дід мені розказував, що за Польщі м'ясо їли 4 рази в рік. Тобто, фактично, м'яса їли дуже мало, але в основному була овочеве харчування, були каші, були гриби, була риба, було дуже багато овочів, в тому числі слива, яблука, абрикос. Внаслідок того, фактично, пухлин товстої кишки не було ні на Волині, ні на Україні. Можу одразу декілька питань ще уточнити. Перше, ви кажете, що японці прогнозували, що через 20 років подібне захворювання може зростати. Чи було в прогнозах, можливо, щось позитивне? Можливо, рано чи пізно ось цей вплив Чорнобиля, про який ви кажете, зупиниться? Ні, справа все в тому, що ми ці питання знали, науковець приймала рішення. До речі, Японія сама стикнулася з проблемою раку шлунка, і в них генетично, внаслідок генетичних факторів і характеру морської їжі, в них, якщо в нас, наприклад, рак товстої кишки, пряма обудова, це 35 випадків на 100 тисяч населення, в них було 100 тисяч раків шлунку на 100 тисяч населення. Це фактично при 150... Тобто один до одного? Ні, на 100 тисяч населення було 100 випадків захворювання на рак шлунку. І в них виникла проблема вимирання нації. Вони зробили дуже просто. На теперішній час кожен житель Японії після 30 років в обов'язковому порядку, двічі на рік, проходить фіброгастроскопію. Її там ніхто не просить, тому що ця фіброгастроскопія – це є безпека держави. Всі ці дані зав'язані на центральний державний комп'ютер, куди сходяться дані про соціальні карточки, робочі місця. І якщо японець вчасно не зробить цю процедуру, йому закриваються, блокуються всі соціальні рахунки, і він остається без роботи. І якщо йому кажуть, що такого-то числа, стільки-то годин, він має в такому-то приміщенні
прибути. Автоматично роботодавці знають, що його не буде, що це державна програма. Він прийшов, зробив цю процедуру і пішов далі собі працювати. Внаслідок того, в них виявленість раку шлунку піднялася до 99%. Фактично 90 з лишнім процентів хворих оперуються на доклінічних стадіях, в тому числі ендоскопічно. Причому виживаність п'ятирічна при раку шлунку в Японії більше 90%, а в нас в середньому 25%. Це у радикально прооперованих. Якщо брати рак шлунку, ті дані, які були 20 років тому, то із захворівших виживало 4%. Чи правда те, що на перших, других стадіях раку виявляють його всього лише у 35-40% пацієнтів? Я вам хочу сказати. Тобто, що це не так багато. Тобто, здебільшого його виявляють вже на пізніх стадіях. Чого? Соціальний рівень населення такий, що люди не звертаються за допомогою. Це перше. Другий соціальний рівень – то, що у нас відсутня диспансеризація як така. Тобто, фактично, реформа медицини, вона і почалася, але ми почали по-гарячому рубати. І перш за все ми ліквідували поліклінічну ланку як таку. Перейшли на сімейного лікаря. Я зараз наперед бачу про те, що сімейні лікарі не справляються з лікуванням. Це фактично є орган, який дає можливість направити хворого в спеціалізований заклад. І якщо раніше в нас перша поліклініка могла надавати допомогу фактично всім амбулаторним хворим, зараз всі ці хворі скеровуються на стаціонарі. Хоча в Європі 80% всіх пацієнтів лікуються амбулаторно. І в свій час мені говорили представники менеджменту і політики, і європейські лікарі, і сказали, що якщо ви захочете в Євросоюз, з вами гратись ніхто не буде, приїдуть менеджери, приїдуть спеціалісти, скажуть, треба робити те. Ще раз говорю, в нас всього 40% пацієнтів лікуються на амбулаторному рівні, тобто на рівні поліклінік. А ми повинні поміняти ці показники. І нам прийдеться відновлювати поліклінічну сітку, ставити туди обладнання і починати лікувати з поліклінік. Ще одне, про що ви вже говорили, це вплив мікрохвильових печей, тобто те, в чому зазвичай люди зараз розігрівають їжу. Ви сказали, що це має прямий зв'язок із раком товстої кишки. Значить, не тільки печі мають значення, розумієте, факторів дуже багато. Перш за все дієта. Ще раз говорю про м'ясо, про всякі біологічні домішки, які зараз. Я просто бував на виробництвах, і колись мені мій пацієнт колись розказував, якщо на тону докторської колбаси в Луцькому м'ясокомбінаті пішло відро м'яса, то це добре. Тобто, фактично, ми зараз харчуємося всякими субпродуктами, сурогатами, а нам треба переходити на натуральну їжу, нам треба вертатись до вегетаріанства, тому що країни, де поширено вегетаріанство, дуже мінімальний мають процент захворюваності на рак, в тому числі товстої кишки. Якщо говорити безпосередньо про чисте м'ясо, припустимо, ми його самотужки вирощуємо, так, свинину, наприклад, вдома, чимало господарств приватних на Волині, зокрема, це мають. Чому все ж таки споживати навіть власне вирощене м'ясо, так би мовити, шкідливо? Тому що формуються канцерогенні речовини, ще раз говорю. Що раніше ми м'ясо їли до війни, до Другої світової, 4 рази, але мені дід розказував, це було Спаса, це було Різдво, це Новий рік було і на Пасху, все. Тобто неважливо, чи це куплене м'ясо десь в магазині, чи це домашнє, дуже важливо своє м'ясо, тому що те м'ясо, яке куплено, один мій знайомий брав курей-бройлерів, вирощував їх, як положено, 3 місяці, на комбі-кормах. Вони виростали так, що ламалися лапи. Тоді він їх переводив на нормальну їжу, вони місяць чи два їли, не товстіли, укріпали, тоді їх можна було їсти. Бо в іншому випадку це була чиста резина, його їсти не можна. Зараз, на жаль, ці всі комплекси, вони йдуть по шляху інтенсифікації. Це премікси, це субпродукти, це всякі стимулятори. І того от проблема, не можна кожен день їсти м'ясо. Але багато їли молочно-кислих продуктів. Молоко в нас ферментні системи після 50 років не можуть переварювати чисте молоко, але зато переварюють наші фермент молочно-кислі продукти, будь ласка.
Тобто кисло-солодкий сир, так? Кисломолочні, перепрошую. Кисломолочні продукти, будь ласка, кисле молоко – це профілактика, в тому числі і старіння. Це теорія М'ячникова, тут багато говорила. Ну, дивіться, є ще фактор професійний. Азбестове виробництво, пілорами чогось. Люди, які мають справу з деревом, в них повищений ризик. Угу. Ну, генетичний фактор, ви зрозумієте правильно, що раніше родилося 10 дітей, виживало 5. Тобто ще на рівні народження і зразу перший рік, ну, вступав в дію природній відбір, і ті діти, які не могли вижити, вони помирали. І тому була нація здоровіша. Зараз ми фактично всіх народжених вихожуємо. Що ще є із безпосередньо виробничих факторів, що може впливати на рак товстої кишки? Ну, факторів багато. І бензин, і пари, всі. Бензпірени утворюються в асфальті, в смолах. Тут дуже багато факторів. Дуже багато факторів того, якщо ви вредні лакокрасочні покриття, рак легень так само виникає, тобто дихання, куріння, перш за все, це страшна хвороба. Я 2 роки назад кинув курити, я почав нове життя, в мене немає стенокардії, я всім раджу це робити. А куріння – це взагалі соціальний фактор, якщо курить один, курить другий. Якщо ні один не курить, то і не хочеться курити. Тобто питань дуже багато. Дуже багато питань, але я ще раз говорю. Науковці встановили, що якби люди жили більше 100 років чи 200 років, всі вони померли від раку. Тому що ті природні мутації відбуваються в організмі постійно. Єдине, що фактори і генетичні, і фактори навколишнього середовища, вони не дають можливості організму з цими генетичними мутаціями боротися. У нормальної людини є система створення постійно ракових клітин, і система їх безпосереднє винищення. Чого діти менше хворіють раками? Хоча зараз дитячі раки теж є. Ми з вами більше так сконцентрувалися безпосередньо на товстій кишці, але чи ті ж самі причини утворення раку в принципі в кишково-шлунковому тракті? В принципі причини одні і ті ж. Ми бачимо тенденцію зменшення раку шлунку по Україні. Йде рак товстої кишки. Це насамперед це все-таки харчування і це, я вважаю, що це радіація. І більшість вважає, що все-таки радіація неправильна. Один із факторів є старіння нації. І ще одне, все ж таки, уточню ще раз. Рак товстої кишки виникає через те, що ось там саме затримуються усі такі найбільші відходи, які вже не потрібні для організму. Відповідно, ось там їхня концентрація впливає на наші біологічну оболонку, так? Ні, я ще раз хочу сказати, що є і генетичні фактори, і фактори харчування. На перший план це йдуть фактори харчування. Ми змінили свій режим життя. Ми раніше, ви розумієте, на Україні, раніше 12 років кусав руки і пішов заробляти собі. Тобто організм активніше працював, основні обміни були зовсім інші. І ви розумієте, колись був парадокс, розказував мені один з моїх вчителів, професор Благодаров. І він колекціонував протоколи вскриття людей. І коли він розказав перше про причину смерті Леніна, але його цікавила причина смерті людей в Ленінграді під час блокади. І виявилося, що ці люди вмирали з ювенільними судинами. Тобто судини були на рівні молодих людей. Тобто організм під час голодування сам з'їдав все непотрібне. І я по своїй родині, в мене мого швагра бабуся, коли чоловік пішов на фронт, вона не їла 2 дні в тиждень, коли він вернувся, вона не їла, один день голодувала повністю. Вона дожила до 98 років і померла від перелому шийки стегна. Тобто навіть такий фактор одного голодного дня в тиждень, він дозволяє організму трошечки встрепенутись. І організм сам, це система як комп'ютер, він сам себе чистить, сам себе омолоджує. Тобто така стала фраза, да, що ми є те, що ми їмо, по суті, да, от тому коли підтвердження. Ви ще говорили про те, що особливий ризик стосується людей, яким поза 50 років. Чому от саме після 50 років особливу увагу треба цьому приділяти? Фактори старіння, все-таки фактори старіння, ми зношуємося. Той, не той імунітет, не ті ферментні імунні системи, то після 50 років треба слідкувати. Я можу вам розказати багато чого говорити, але є певні
певні фактори, якщо їх запровадити в державному рівні, ми, по-перше, що ми піднімемо виявляємось рака до тих самих 90%. Ми зараз з вами поговоримо про те, як його правильно виявляти, на яких стадіях і як це робити краще. Окрім того, перед програмою ми з вами спілкувалися, і я ось буквально глядачам на самому початку розповідав про те, що в кожного із нас є ймовірність захворіти на рак шлунково-кишкового тракту, особливо товстої кишки, десь приблизно 5%. А ось якщо в когось із наших рідних вже він був, то цей відсоток зростає до 20%. Чи це правда? І генетично, я так розумію, теж це може передаватись. Це правда. Це правда. Статистика вже встановила, це давно ці дані відомі. Всі ми з вами після 50 років маємо ризик захворіти 5%. Значить, родичі першої лінії, тобто якщо в батька в 60 років чи в 50 років був рак товстої кишки, то в дітей. Аналогічно 20%. Але якщо в батька і в матері був рак товстої кишки, то в дітей це вже не 20%, а 30%. І є певні фактори, які де фактично 100% ризик. Це, допустимо, сімейний аденоматоз, це множинний поліпоз товстої кишки. Я на своєму віці, у нас була одна сім'я, де помер дід, де померло два сини, і де зараз внук прооперований в Польщі, на жаль, не так, як хотілося би, і він вже третій, і фактично сім'я вимирає. Причому все йде, все по чоловічій лінії. Як це можна зупинити взагалі? Чи можна якось додатково оглянутися, можливо, переглянути харчування вже в ранньому віці? Значить, дивіться. Якщо ми знаємо, що в наших родичах вже було це. Суб'єктивні, об'єктивні. Об'єктивні фактори, скажімо так, це державна політика і державна стратегія. Вона дуже сильно впливає. Плюс індивідуальні фактори, те, що ми можемо зараз нашим слухачам в голову заложити, щоб вони це розуміли. От дивіться, перш за все фактор харчування. Так, старатися їсти овочеві харчі. І причому овочеві харчі, які, наприклад, зимові помідори з теплиці, це не є ті помідори, які вирощені на відкритому ґрунті. Ага. І помідори, вирощені на відкритому ґрунті літом, це не ті помідори, які вирощені на відкритому ґрунті, на закритому ґрунті в теплиці літом. Тобто старатися харчуватися натуральною їжею. Це перш за все. Максимально виключити м'ясо. Якщо є можливість тримати свою худобу, свою птицю, кормити їх натуральними кормами і його застосовувати. Тому що все промислове м'ясо, воно в принципі, воно на преміксах. І дуже мало, як мені казала жінка, і купувала покійне м'ясо, і на базарі казала: люди, якщо відбивна буде скручуватися язичком, я вам її назад принесу. І їй зразу зговорили, що це свиня домашня, це свиня з комплексом. Тобто це питання. Про виявлення безпосередньо мушу у вас запитати, про діагностику. До 50 років, як правильно це робити і які можуть бути перші ознаки того, що все ж таки варто піти і перевіритись? Ну, є 6 клінічних факторів рака товстої кишки, а фактично рак прямої кишки проявляється наявністю крові в калі. Перш за все, ну, ми стикнулися з тим, що анемію дуже часто лікарі лікують, а це одна із форм клінічних раку сліпої кишки. Ага. Тобто, ну, по-перше, повинен бути нормальний сімейний лікар, думаючий, який повинен мати якийсь певний рівень інтелекту. Друга справа, якщо у вас виявляється кров в калі, є 125-й кабінет обласної консультативної поліклініки, де постійний прийом. Є Боголюби, де ми приймаємо хворих ургентно. Є відділення екстреної медицини. Сьогодні аналогічно хворий поступив відділення з кровотечі екстреної медицини. За 2 години був встановлений діагноз раку на фоні кровоточивих дивертикулів. Зараз 4 години я йду на операцію. Тобто ми можемо надати рівень в обласній лікарні на рівні кращих світових зразків. Клінік. Ось, добре, як проводиться саме безпосереднє обстеження, що потрібно зробити? Ну, перш за все. Тобто це аналіз кала на приховану кров. Це має робитися на рівні амбулаторної сімейної медицини. Тобто, якщо в Європі є скринінгові програми, що це таке? Це програма профілактики раку.
От з Європи якраз ті всі діти онкологічних хворих заносяться в ту державну програму. І кожен сімейний лікар знає, що в мене на з моїх 2 тисяч підопічних пацієнтів, яких я курую, в них є 30 пацієнтів з повищеним фактором захворювання на рак, ризиком. Значить, ці хворі мають, допустимо, кожен рік після 40 років проводити аналіз кала на приховану кров. Це робиться в кабінеті сімейного лікаря. Мало того, в Європі диспансеризація стрирічна. І тепер зараз доходить до того, що в Німеччині виявилося, що зробити комп'ютерну томографію любому жителю з внутрішнім контрастуванням раз в рік – це є дуже великий фактор, який взагалі вирішує всі питання раку. І зараз стараюся робити з профілактичною ціллю всім жителям Європи комп'ютерну томографію, незалежно від того, є ж скарги чи нема. Що стосується колоректального рака, аналіз кала на приховану кров, це ректоромановскопія, це нормальне пальцеве дослідження, це колоноскопія. При наявності хворого ми на теперішній час можемо фактично на протязі доби поставити діагноз. Любої локалізації. І після того, якщо цей діагноз ставиться на доклінічній формі, наприклад, малігнізований поліп, тобто поліп, який має в собі ділянки пухлини. Береться біопсія на початкових стадіях, ми можемо через колоноскоп, тобто без оперативного втручання і розкриття черевної порожнини, через задній прохід вводиться маніпулятор, і ми їх забираємо, ці пухлини, потім спостерігаємо, але вже якщо вони виникли поліпи, тут треба щорічно проходити колоноскопію. Якщо все ж таки рак товстої кишки або ну, так, коло, як ви казали? Колоректальний рак. Рак, виявлений на ранніх стадіях, перша, друга. Наскільки важко його вилікувати або навпаки легко? Значить, фактично перша, друга стадія, ми можемо гарантувати статистичну виверену в комп'ютері виживаність в межах 85%. То що це таке статистична комп'ютерна, це, яка враховує навіть смерть від віку. Тобто, а по своїм даним я скажу, якщо правильно прооперована пухлина, то, як правило, більше 90% хворих стають здорові, тобто проживають 5 років і більше. Це стосується першої і другої стадії. Там є певні нюанси при другій стадії з місцевим поширенням раку. Там трошки друга статистика, того, що коли пухлина виходить за межі товстої чи прямої кишки, там іде все по-другому. Але для таких хворих є комбіновані методи лікування, променева терапія, хіміотерапія. Але, в принципі, ми даємо раду. Ми можемо дати. Третя стадія – це пораження метастатичних лімфатичних вузлів. Тут якраз на цьому, да і на першій, другій, все-таки багато чого залежить від рук хірурга. І я хочу констатувати факт, що в нас робляться, ну, порядка, грубо, один район на лікарні робить 12 раків товстої кишки в рік, ще одне, не буду називати, 15. Грубо беремо, порядка 30-25 пухлин оперуються в інших установах, крім обласної лікарні і онкодиспансера. Що я вам можу сказати? З цих установ приходять запущені хворі, повторно оперуються. Або це метастатичні ураження, або це нерадикально проведені операції, або це ускладнення. І зараз, ну, я думаю, що буде ставитись питання про те, щоб на акредитації це все вивчалося і відбиралася ліцензія, поки попередня розмова є. Але я вам скажу, що всі фактично ускладнені йдуть після того, після неадекватного лікування на вторинному рівні. Про акредитацію ви маєте на увазі Національна служба здоров'я України, яка надає дозвіл? Національна служба і Міністерство охорони здоров'я, я вам скажу відверто, якби це все робилося як в Європі, в нас би не було проблем. Так ось, Національна служба здоров'я надає ліцензію певній клініці на можливість виконувати певну вид послуги, і якщо раптом щось буде не так, її можуть забрати. Давайте далі тоді безпосередньо поговоримо про... Ні, трошки ви не так сказали, розумієте? Національна служба здоров'я видає ліцензію після того, як чоловік поїхав на курси, отримав певні навики, йому дали дозвіл. А от якраз облздороввідділ і Міністерство охорони здоров'я контролює, щоб цей чоловік працював в тому ж самому режимі і в тих самих стандартах. На жаль, стандарти мало хто виконує. І тому в нас є два основних заклади – це онкодиспансер і обласна лікарня. Переважна кількість хворих зараз концентрується в нас. Зараз онкодиспансер є структурним підрозділом обласної лікарні. Я думаю, що стоїть питання про формування єдиного
потужного колопроктологічного центру, який не просто буде надавати світового рівня допомогу, а який якраз буде контролювати те, що робиться на місцях. То, що там якраз, я не хочу називати ці лікарні, але там є дуже багато проблем. Дуже багато порушень стандарта, коли нам приходиться повторно оперувати за того, що в всіх установах неправильно надають медичну допомогу. Зокрема, хворих на рак товстої кишки. Але і тому, да, я закликаю вів я хворих, до того, да, що звернутися чи до вас, чи до будь-якої клініки іншої можуть люди незалежно від місця проживання. Абсолютно. Ось про це ми з вами мали поговорити, тому що зараз чимало тимчасово переміщених осіб, переселенців, які перебувають на Волині, і їм так само потрібна медична допомога. Справді, можна до вас звернутися, отримавши, я так розумію, направлення від сімейного лікаря. Я вам хочу сказати таким чином. Є два фактори. Є, коли людина звертається без направлення, ми її також приймаємо і ці питання вирішуємо. Що стосується переселених людей, які, наприклад, прописані в Харківській області, існує положення, що він йде в будь-яку поліклініку до будь-якого доктора, йому дають направлення. Чого там направлення? Тому що, ну, все-таки Національна служба здоров'я за цим направленням йдуть гроші. І для того, щоб не було колізій з фінансуванням, треба просто піти взяти. Бувають випадки, коли хворі до нас приходять без направлення, ми встановимо діагноз того ж раку, але операцію, наприклад, по стандартам треба проводити, наприклад, передопераційну підготовку, в тому числі променем. Ми його попросимо піти в будь-яку поліклініку, їх зараз приймають, взяти направлення. Ті, які прописані тут, направлення зараз беруться по телефону, це взагалі 5 хвилин роботи. Але за ним ідуть гроші, то ми завжди би просимо. Але ще раз говорю, ми нікому не відмовляємо в наданні медичної допомоги, якщо в людини немає електронного направлення. Зараз все це вирішується абсолютно без проблем, і керівництво лікарні чим може допомагає, і допомагає обладнанням, і гуманітарною допомогою. Так що зараз фактично більшість медикаментів іде через Національну службу здоров'я, тобто людина може не ходити в аптеку, не купувати нічого. Ну, бувають там нюанси, але я вам скажу, фактично 80% лікування, якщо раніше держава фактично не порахувала нічого для хворих, хворий мусив ще 2-3 роки тому купувати ліки, зараз до 80% фактично все покривається. Ще важливе питання щодо безпосередньо нашого воєнного часу, в якому ми живемо. Чи впливають нервові якісь ситуації, ті випадки жахіть, які переживали переселенці, які переїхали сюди, там перебуваючи в бомбосховищі і так далі. Не завжди є доступ до якісної їжі. Чи загострює це проблему з раком шлунково-кишкового тракту? Ще раз говорю, фактор стресу сам по собі є фактором, який впливає на розвиток раку. Ага. По-друге, да, до нас ідуть зараз переселенці, але, як правило, це хворі, які такі мали пухлину раніше, ми їх виявляємо і оперуємо. І вже не то я хочу звернутися, якщо, зокрема, і до волонтерських організацій, то що вони повинні знати, що у нас, ну, скажімо так, це дуже, дуже потужна клініка, яка знана і в Європі, і в Україні, і вважається одною з самих перспективних і найпотужніших регіональних клінік. Прошу, звертайтеся, абсолютно немає проблем. Є інтернет-сайт лікарні, на сайті є всі телефони. Я також вчора говорив з керівництвом лікарні і з генеральним директором. Чітко ще раз було передано, що ми надамо всім допомогу. Я вам дуже дякую за цю розмову. Якщо вже підсумовуючи, обов'язково ми повинні перевірятися в лікаря, як мінімум сімейного, а ось що стосується проктології, то, звісно, проходити додаткові обстеження, особливо у віці після 50 років і особливо, якщо десь у когось із наших рідних вже були виявлені раки шлунково-кишкового тракту. Ну і, звісно, до вас безпосередньо можна звертатися у Волинську обласну клінічну лікарню. Лікарня, Боголюби. Це 125-й кабінет проктолога. Мій консультативний день по середам. Постійно є хтось з лікарів. В Боголюбах є 7 лікарів постійно. Приймальне відділення Боголюб, хтось спуститься завжди, вирішить всі питання. 125-й кабінет – це в поліклініці Волинської обласної лікарні, правильно? Грушевського 21, так. В Луцьку на Грушевського. Я вам ще раз дякую, бажаю вам успіхів у роботі і не буду відволікати, адже ви прямуєте ще далі на операцію. Користуючись нагодою, я хочу побажати всім жителям України, патріотам України, захисникам вітчизни, добровольцям, волонтерам, хочу довголіття побажати. Знаєте, кажуть, як в тому анекдоті старому, на Титанік і всі були здорові, нічого не побуло.
Я хочу вам побажати довголіття. І щоб ваші і наші вороги варилися в тих чанах хоча б 1000 років. Щоб ми все-таки перейшли і вийшли новою нацією. Я хочу, я був дуже радий, коли мені попередня інформація, що в 24-му році нас чекає Євросоюз в себе. Я думаю, що якраз на 24-й рік ті питання, які я був підняв, будуть Європою вирішені. І тоді в нас будуть зовсім другі дані по захворюванню, по виявляємості і по смертності, і по рівню надання медичної допомоги. Хочу сказати слава Україні і слава патріотам. Героям слава, віримо у перемогу. Дякую вам, шановні глядачі, так само, що залишалися із нами. Нагадаю, що дбати про власне здоров'я – це важливо, і перевіряти власний організм, зокрема. Як сказав лікар Олександр Зінчук, досить непогано раз в рік, наприклад, проходити комп'ютерну томографію для того, аби розуміти, що відбувається із вашим організмом. Але пам'ятайте, що будь-яке самолікування загрожує вашому здоров'ю. І це може бути небезпечно. А поки до зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!